Екологи провели контрольний спільний відбір проб води з випуску зворотних вод КРМЗ та з труби, яка знаходиться поряд із випуском підприємства. Відбір проб проводився одночасно кількома лабораторіями за участі представників управління екології, районного виконкому та громадськості. Так, за результатами проведених раніше лабораторних досліджень, саме по вулиці Гранітна 70, де знаходиться випуск зворотних вод підприємства ТОВМЕТ Інвест КРМЗ, поряд з випуском підприємства також знаходиться труба, по якій йде виток води, більш за все це дренажна вода та зливова каналізація. Було виявлено, що показники цієї води, вони більш-менш схожі. Перевищення гранично допустимих концентрацій забруднюючих речовин на випуску зворотних вод підприємства виявлені вперше. Сьогодні організоване комісійне обстеження з залученням як громадськості міста, виконкому Покровського районного міста ради та трьох лабораторій підприємства, Криворізького міського відділу лабораторних досліджень, Кривбас водоканалу для визначення саме походження другого витоку, який є невідомим, та визначення саме якості показників на випуску підприємства. Чи вжили вони відповідних заходів для того, щоб посунути перевищення, які були виявлені раніше. Відібрати проби води зі зливових мереж безпосередньо з території підприємства на КРМЗ не дозволили. Кожен раз виходить різні абсолютно показателі. Вони і хімічні різні, і різні по санітарно-мікробіологічним. Кроме того, что мы отбираем пробы непосредственно из речки, мы изредка отбираем пробы из стоков, которые идут по трубе из КРМЗ. А досліджувати привід є. Місцеві мешканці скаржаться на неприємний запах. Рядом є ще одна труба. Говорять, що по трубі тече вода із шестипередільної фабрики. Прошлий раз, коли ми відбирали проби, ми обнаружили вот в цих стоках, ну, совсем не свойственные для этих стоков показатели ЛКП. Там были и лактозопозитивные кишечные палочки превышения, и колефаги. Но самое главное, что там вдруг появилась сальмонелла. Результати лабораторних досліджень відібраних проб води будуть готові впродовж тижня. Вікторія Добровольська, Микола Замковий, «Цей день».